Російські війська обстрілювали Куцурубську та Очаківську громади Миколаївщини. Внаслідок цього сталася пожежа та пошкоджено будівлі. У Миколаєві з нагоди свята підняли найбільший прапор України в регіоні. На Миколаївщині відбудовують пошкоджений обстрілами шляхопровід через залізницю. Картини з уламків російських ракет і снарядів. У Миколаєві відкрили виставку робіт художника та волонтера з Херсонщини. Вранці 23 серпня під артилерійськими обстрілами опинилося місто Очаків. Через це сталося займання сухої трави. Також пошкоджено побутовий газопровід, дах та перекриття двоповерхового та дах одноповерхового будинків. За попередньою інформацією, поранених немає. Про це повідомляє Миколаївська обласна військова адміністрація. Також Очаків був під обстрілами 22 серпня о 22:10 внаслідок обстрілу загорілася покрівля церкви, повідомили в обласній військовій адміністрації. Цього ж дня о 16:04, 16:43, 17:55, 18:38 та вранці 23 серпня армія Російської Федерації завдала артилерійських ударів по акваторії Очаківської громади. Травмованих немає, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Також, за інформацією обласної військової адміністрації, 22 серпня о 15:55 та 19:56 артилерійські обстріли фіксували по береговій лінії Куцурубської громади. За інформацією Миколаївської обласної військової адміністрації, у місті Миколаїв, Первомайському, Вознесенському та Баштанському районах день та ніч минули без обстрілів. У Миколаєві 23 серпня з нагоди Дня Державного Прапору України підняли жовто-блакитний стяг у сквері юних героїв. Про це повідомляє Миколаївська обласна військова адміністрація у Фейсбук. Перед підняттям стяга присутні долучилися до загальнонаціональної хвилини мовчання за загиблими внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. На церемонії були присутні лише представники міської та обласної влади. Інших офіційних заходів в місті не було. На Миколаївщині відбудовують 45-метровий міст по автодорозі Калинівка-Снігурівка. Про це йдеться на офіційній сторінці Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України у Фейсбуці. Споруда була зруйнована внаслідок бойових дій з боку російських військ. Співробітники агентства розпочали підготовчі роботи. Пошкоджені конструкції шляхопроводу мають демонтувати, а саму споруду повністю відновити. До початку робіт тут забезпечили тимчасовий проїзд через залізничну колію. Директор служби відновлення та розвитку інфраструктури у Миколаївській області Олександр Антощук від коментаря відмовився. Нагадаємо, зараз в області зруйновано 6 мостів, біля кожного збудували тимчасові переправи. Цей автомобіль для потреб Збройних сил України переданий з Норвегії фондом Ambulance Och Not Hjelps до Nasjon Lindenses, говорить його представник та пастор церкви «Добра новина» Володимир Кузьмич. Оскільки у 90-х кілька років прожив в скандинавській країні, знає багатьох іноземців, охочих допомогти Україні. В Норвегії на дальних рейсах по місті цей автомобіль не їздив, проїхав 600 тисяч кілометрів. Він переданий владою. Переданий на нашу організацію, але для того, щоб перевезти його, обслужити, всі речі зробити, це пожертви простих людей України. Це вже 7-й автомобіль, який наш благодійний фонд передає на Україну. Благодійний фонд допомагає Україні з 2017 року, говорить Володимир. Це не тільки швидка допомога, це багато інших: лікарняні ліжка, інвалідні візочки, рулятори. Ось постіль. Ми почали співпрацю і допомагали просто нашим лікарням у Львівській області на заході України. Але в зв'язку з тим, що тут є більша потреба, ми просто вирішили більше зараз перекинути допомогу на ці краї. Сама автівка 2018 року оснащена всім необхідним для надання невідкладної медичної допомоги пораненим військовим, говорить капелан церкви «Новий заповіт» Олег Щербаков. Там есть специализированные носилки, которые позволяют эвакуировать людей. Там два лежачих места. То есть там есть еще три кресла, то есть там, ну, два лежачих места – это люди, которые на носилках. То есть их можно комфортно довести, то есть без каких-либо потрясений. З міркувань безпеки реаномобіль передавали на нейтральній локації. Все необхідне для доукомплектації у нас є. Ми швидко його докомплектуємо. Тут будуть стояти балони з киснем, можна розмістити три балони
для кисневої підтримки перевезених поранених та тяжкохворих. Всі необхідні ноші, ось уже є дефібрилятор в наявності. Реаномобіль зможуть використовувати вже через 2-3 тижні після всіх процедур до укомплектації, постановки на облік, отримання номеру тощо, говорить Руслан Рузяк. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв. Лідія Одегова вкотре розклеює оголошення про зникнення кота. 2 серпня жінка привезла свого улюбленця за цією адресою та залишила на перетримку у готелі для тварин дитячий сад для звірят. Ось тут я точно вішала оголошення. Їх зриває хтось, не знаю хто. І там на перехресті також бачу, що його немає. Лідія розповідає, із власницею готелю для тварин Ясміною Вікторією Слободянюк була поверхнево знайома. Коли була необхідність поїхати, вирішила залишити свого кота знайомій. І вона сказала, дуже добре, привозьте в будь-який час. Це коштує 100 гривень за добу плюс ваш корм. Ну, я дуже довірилася цій людині. Зараз вже я розумію, що повинна була взяти в неї документи на відповідальне зберігання кота, але я, на жаль, превеликий жаль, цього не зробила. Була лише усна домовленість, що власниця кота щодня отримуватиме фото та повідомлення про стан тварини, говорить Лідія. Перший день вона прислала, що він знаходиться у неї. Що жарко, він погано їсть. Потім фото більше не було, була тільки переписка. І вже 6-го серед дня я їй сказала, що приїду забирати тварину. Коли я приїхала, вона вийшла за ворота і сказала, а ви знаєте, вашого кота нет. Я не знаю, де він пропав. Лідія Одегова звернулась до поліції з заявою про те, що сталося. Правоохоронцям власниця готелю Ясміна Слободянюк пояснила. Можливо, кіт втік через відкрите вікно. Виявилось, працювала жінка без дозвільних документів, говорить дільничний офіцер Сергій Бережанський. Відносно неї була складена стаття 164 частина 1 КУпАП за те, що вона працює без дозвільних на це документів, а саме без державної реєстрації як суб'єкта господарювання. В подальшому протокол буде направлений до Центрального районного суду для вирішення питань по суті. У телефонному коментарі Суспільному Ясміна Вікторія Слободянюк говорить, готелю немає і не було. У нас немає ніякого готелю, по-перше. У нас просто домашня перетримка, це раз. По-друге, всі пояснення. Мене відібрав дільничий інспектор. Будь ласка, нехай пані Лідія звертається до нього, і вона йому розкаже, що я пояснила, як я пояснила. Послуга «Готель для тварин» законодавчо в Україні не встановлена, говорить юрист Юрій Барк. А власниці кота рекомендує звернутись із заявою до суду. Тим, хто планує залишати своїх тварин на перетримку на час відсутності, говорить юрист, варто зробити наступне. Перевіряти державну реєстрацію цього суб'єкта діяльності, його квит, тобто код відповідної економічної діяльності та усі необхідні дозвільні документи. Підписати договір, угоду чи контракт про передачу тварини. А в цьому договорі вказують всі ризики перебування у готелі для тварин. Перевіряє, чи є у такого готелі ветеринар, до якого можна окремо звернутися у випадку раптової хвороби собачки чи котика. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаїв. Дмитро Оліфіренко з селища Антонівка поблизу Херсона створює картини з уламків російських ракет і снарядів. 22 серпня виставка його робіт відкрилася у Миколаєві у музеї суднобудування і флоту. Матеріалу для робіт, каже, не бракує. Його селище росіяни обстрілюють щодня. Працює у власному гаражі. Вийшла така, знаєте, як ідея, коли ворог сам донатить собі на смерть. Тобто вони нас обстрілюють, ці уламки залишаються, ми їх ходимо, збираємо. І потім робимо з них картини, продаємо і відправляємо гроші на армію. На армію, на гуманітарні якісь потреби, на відновлення Херсонщини. Я вважаю, що кожен із нас – це волонтер. І кожен, мабуть, задавався таким питанням, що ти робиш для нашої перемоги і взагалі, що ти робиш для того, щоб, так би мовити, якусь користь принести. Дмитро Оліфіренко каже, що в експозиції, крім його картин, роботи його землячки Тетяни Редькіної. Вона розписує залишки боєприпасів. Виставка присвячена Дню Незалежності України і триватиме до кінця 2023 року. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.
Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.